І тільки ми лягаємо, тільки накриваємо дитинка і вторий прильот. Це моя перша школа, в якій я навчався. Тут якраз був мій перший навчальний клас. Для мене це не якась груда цегли, це моє життя і життя 100 працівників нашої школи. Це просто свідоме знищення, мабуть, українців. Це ми проснулися від того, що перший грохот був. Ребенок спів втекти в коридор, а потім ми з мужем перелізли вже. І я розумію, що сипляться стекла. Получається, в нас в спальні, там, де ми спали. І тільки ми лягаємо, тільки накриваємо дитинка і вторий прильот. Чую, сусід важко лупиться, хтось плаче, я не пойму, хто плаче. Я виходжу, відкриваю двері, сусід каже, що йдемо в підвал, да, йдемо. Ну, я відкриваю двері, виходить, і стою ж якраз двері, держу, тільки закривати. І тут прилітає. Я питаюсь двері на себе натягнути, але я не можу. Воно волною вдарило і все. Я бросаю двері, ото падаю на пол і все. А потім ми почули, що сусідка дуже сильно кричить. Я думала, дитина на второму етажі, я думала, нам в дом попало. Я отож давай всіх обзванювати до сусідки, а їй сильно стеклами посікло, тому що в нас тут бесідка була і роза росла. І ця арка їй в квартиру залетіла. І це стеклами сильно посікло, виходить. Ну, а потім вже ж ми повиходили на вулицю, тому що ми розуміли, що з газової труби газ іде. Ми боялися, що зірвемося. Ми розуміли, що треба сусідку в больницю, визвали скору, і вона, виходить, ми її не могли, грубо говоря, витолкати, тому що дирочка така маленька була, я тільки з мужем так боком могла пролізти. Грудну клітку, да, в неї більше 10 швів, там нам в під'їзд, понятно, що в сусіда теж пробило, виходить, окно, стінку, кухню, ванну, і нам в перестінок попало. Наше повезло, що перестінки товсті. Ось все, виходить, оце де глиною загорнули, оце воно сюди упало. Ну, тут у нас бесідка стояла, тут все так, ну нема нічого, ми вийшли. Яке велике було після вирву? Я навіть не знаю, скільки там. Ну, мене, мабуть, 3, якщо поставити висоту. Ну, дуже глибоко, да. Ми з утра, ми вже до 7 утра, ми вже поубирали в під'їздах. Тобто ми вже самі своїми силами, потім вже почали нам люди допомагати, вже почали з криші убирати, ну, тобто... А газ перекрили, так? Да? Газ перекрили, да, перекрили. Тут, виходить, побило цю трубу, потім кусок відлетів, там трубу перебило, там перекрили, і кусок ще відлетів з тієї сторони, теж перекрили. Ну, коли питались ми вийти з квартири, моя квартира, ось ось сусід якраз рядом, то, виходить, це ж прилетіло, то ми, якщо б вийшли на лестничну площадку, то ми б вже б не стояли тут, мабуть. Ну, нас би розірвало просто. Ну, це такий удар був, що я не знаю. Воно спочатку виталкує, а потім назад, як вакуум, то всасує і все. Влучання було ракети біля житлового будинку, двохповерховий, там 12 квартир, повністю вибиті вікна, немає криші, але дякуючи місцевій владі вже відремонтовано кришу, практично не повністю, але від дощу вже закрили. І частково закрили вікна, і люди мають можливість хоча б знаходитися у себе в квартирах. 8 цивільних людей отримало поранення, 5 людей в той же день покинули лікарню, але 3 ще залишилось на долікування, 2 середньої тяжкості і вже наразі виписана, 1 людина ще досі в лікарні. У 2021 році, у вересні, всі ми прийшли в нову гарну школу. Це заклад, оновлений, європейський такий заклад. Всі ми чекали на цей ремонт і от ми нарешті дочекалися. Але сталося так, що буквально не встигли ми тут понавчатися, тому що школу нашу було зруйновано, напівзруйновано. 2 прильоти були. Перший приліт – це у нас був на початку в школі перед входом. І другий приліт у нас стався тут, саме всередині школи.
навчалися дітки початкової школи. Саме були зруйновані 4 класи, які найбільше зазнали зруйнувань. Це 4 класи. Серед них клас початкової школи, який навчається за програмою «Інтелект». І також 2 перших класи знаходилися на 2-му поверсі, і на 1-му поверсі у нас 3-й та 4-й клас, вони всі постраждали. Сталося це вночі, саме десь 2:20, коли ми почули все наше місто почуло страшні вибухи, і це не вірилося до останнього, не думали, що зможуть саме руйнувати навчальні заклади. Ніхто не думав. Дізналися, вже не могли дочекатися ранку для того, щоб приїхати і подивитися, що сталося з нашим навчальним закладом. Переживали всі. З самого ранку були всі вчителі, прийшли, тому що нас допустили сюди відповідно, і ми змогли зайти в навчальний заклад. Ми були шоковані. Шоковані тим, що скільки було вложено сюди і душі, і скільки якесь благополуччя сюди, от таке вклали все, люди із душею зробили цей ремонт. І так все зруйнувалося буквально за декілька хвилин. За декілька хвилин було зруйновано. Але діти наші всі будуть навчатися, всі знають, вірять в те, що ми відбудують нам цей навчальний заклад. Дистанційно, відповідно, у нас буде дистанційне навчання. Всі діти погоджуються, тому що не хочуть полишати ні своїх вчителів, ні, відповідно, свій навчальний заклад. На даний момент у нас закінчило 562 учня, а уже на наступний рік ми плануємо більше 600 буде, тому що заяви подають і ще ж у нас до 1 вересня подають заяви. Сама школа була збудована у 1930 році. Це закладена будівля, це саме була двоповерхова школа, яка потім перейшла у загальноосвітній заклад. Пряме влучання у нас було саме перед корпусом, там велика вирва, вона теж уже трошечки почали ми її загортати, але там велика вирва і саме вона було влучання туди. Це класи в нас на 2-му поверсі, клас сучасний математика і поряд клас теж сучасний фізики був. У нас зроблені ці 2 кабінети. Коли був приліт, він саме став перед школою і саме дуже оця хвиля постраждали ці 2 класи. Дуже багато каміння летіло, велика вирва була, тому от через це все постраждало вікна наші, двері були вибиті. Я не знаю, це просто страх і, знаєте, і ненависть до таких людей, які знищують навчальні заклади. Оце, що саме страшне, там, де навчаються діти. І оце знищення йде, це просто свідоме знищення, мабуть, українців. Оце я бачу так, тільки можна сказати. Це моя перша школа, в якій я навчався. Тут якраз був мій перший навчальний клас. Тобто дуже, звісно, прикро на це все дивитися. Люди, які одразу приїжджали на своїх кранах, на своїй техніці, швидко включились, їм нічого це не помішало, ніяка там опасність. Вони після зриву в течение получаса поприїжджали, а потім тільки вже була зорганізована робота і всі працювали на тому місці. Там сотрудники ДСНС були, горно-спасательні служби. Яма була дуже огромна. Машина могла б заїхати, розвернутися легкова. Ми вивезли, не знаю, там же ж машин 10, мабуть, точно ми вивезли з різних шкіл. Кубів 30, мабуть. Землі. 40, так. Да. Це така вирва? Так, да, та вирва, я таку ще ніколи в житті не бачив. Я був вдома, був сторож, тут мені зателефонував, якраз як трапилася ця подія.
У нас комендантська година, то я зразу тільки комендантська година закінчилася, сюди приїхав, побачив, що тут трапилося в школі. На даний момент тут все огорожено. Значить, оце якраз ці два класи, де саме найбільше постраждали. І внизу два, після другого прильоту, який стався на території нашої школи. Звісно, болісно, бо ми все чули, як бомбили. Звісно, всі шкодують, що такі обставини, що вони не можуть вільно ходити навіть по вулицях, гуляти. І в школу хочуть, вони ждуть 1 вересня, вони хочуть йти навчатися в школу. Надіються, що будуть навчатися. Тепер спілкуються по телефонах, тому що хто де пороз'їжджалися, багато ж дітей поїжджали. Ми вдома поки що, я працюю, чоловік в селі працює, я тут. Ми тут потрібні на даний час, бо треба ж комусь працювати. За нашими підрахунками прилетіло до нас 3 ракети. Одна із них поцілила у спортзал, інша на подвір'ї школи, а ще одна у бібліотеку. Ще не було оцінки будівлі, тільки міська рада її замовила, але більшість, десь, мабуть, 70-80% візуально зруйновано. Стоїть один корпус, але чи дозволять його експлуатувати, невідомо. Ця школа після реконструкції, повністю ми її почали експлуатувати у 2020 році. Повністю ремонт будівлі був завершений, капітальний. На реконструкцію витрачено, наскільки мені відомо, до 20 мільйонів гривень. От суму, яку я вам озвучила, це тільки сума капітального ремонту, але ж матеріальних цінностей, тобто нові сучасні меблі, інтерактивне обладнання. І, до речі, коли інтерактивне обладнання нам ставили із Києва, то казали, у нас у Києві такої школи немає. Ми взагалі здивовані, що така будівля сучасна може бути у такому невеличкому містечку. Десь около 3-ї ночі прилетіло 5 приходів. Ракета С-300 перероблена із земля-воздух на земля-земля. З невеликої відстані, десь приблизно 40 кілометрів від де ми знаходимося. 5 ракет. 3 з них влучило прямим влучанням біля шкіл. Одна пряме попадання, ви бачите, повністю в саму школу. І там, де ми знаходились, біля школи, але школи повністю і частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту. А ця школа, навпаки, потрібно повністю відновлювати і повністю її будувати по-новому. Сталінсько-гітлерівський геноцид українського народу. Сам факт, що актуально, навіть тільки рожі помінялися, а продовжується те ж саме. Для мене це не якась груда цегли, це моє життя. І життя 100 працівників нашої школи. Тому десь приблизно 3 дні ніхто, ні я, ні педагогічний колектив ні з ким розмовляти не міг. Дзвонили діти, які зараз живуть у Кореї, в Нідерландах, у Бельгії, Польщі, Чехії, але це просто були сплошні сльози, ридання, як з одного боку дроту, так і з іншого боку дроту. І просто ми очікували ще випустити із цих стін не одне покоління дітей, але ось таке варварське, я не знаю навіть як це можна, нелюдське ставлення до навчального закладу вмить зруйнувало скільки мрій.
І руйнують вони не тільки школи, вони ж руйнують всі підприємства, всі заклади, цивільні будинки. Постраждало десь зо 3 тижні 6 будинків цивільних, загинуло там більше 5 чоловік. Тарас Григорович Шевченко книжку підібрав із цього заваля. Тобто ці рашистські організми, загарбники руйнують нашу культуру, наше минуле, але в них не вийде, тому що ми українці, вільна, сильна, незалежна нація, і багато чого пам'ятаємо і передаємо від поколінь в покоління, не тільки через книжки, а через спілкування, і в них не вийде знищити націю українців, тому що ми могутня нація і вільна нація. Але врятувався шкільний дзвоник. Так, у нас є електричний дзвоник, але не всі свята ми давали дзвоник такий вручну, і він врятувався. Тому от це підштовхує нас до того, що все-таки нашу будівлю буде відремонтовано, і знову на цьому подвір'ї залунає дитячий сміх, і ми зможемо далі навчати молоде покоління українців.